Ну, давайте зробимо три. Хто хоче подумати? А ми можемо відразу 58 взяти за модулем, за модулем 11, за модулем 7. Перепишіть просто. Так, це скільки? 55 мінус 3. Так, а по модулю 7. 7 на 8, 56. Тут можна здогадатися, що це буде за відповідь, але давайте розв'яжемо. От у другому випадку просто вже соромно розв'язувати, ну видно, що це таке, правда? Ну, это у тебя вот эти вот трой. Ты сначала ищешь. Ні, треба розв'язати. Ви вмієте взагалі розв'язувати за простим модулом? Звісно. Ви розв'язуєте х квадрат рівня 3 за модулом 11. А по-перше, ми ж не перевірили, чи 58 є квадратичним лишком за модулом 77. Як перевірити? Чи є вона квадратичним лишком за модулем 11? Ну, за кожним із простих модулів треба перевірити, чи є 58 квадратичним лишком за модулем 7 і за модулем 11. 58 чи вже можна 58 взяти за модулем? Ну, так ми ж відразу беремо. Значить, що треба перевірити? Являється тройкою і двоє квадратичним. Символи жанра 3 за основою 11 і символи жанра 2 за основою 7. Так. Ох. Тяжко, тяжко. Хорошо, як це вважати? Ну, Андрій. Це прості, прості числа, спеціальні знамення. Так. Можна перевертати. До речі, можна перевертати, і якщо вони не прості, але не парні, і взаємно прості. Тому що символ жанру має символ якоби має сходи пласти з символом жанру. P мінус 1 навпіл помножити на Q мінус 1 навпіл. А звідки кілька? Q мінус 1. А, у вас 11 і 3. Ну, P мінус 1 ділянка на P. 2 на 10. Це значить, що буде в чорній степені, а тільки... Щось я не розумію. 3 мінус 1 поділити на 2, це скільки буде? Там кожне ділиться. 1. 11 мінус 1 поділити на 2. В общем, що займається 4. Ну, отак буде на 4. Кожне ділиться на 2. А, ну, тоді нічого. Так. Так. Хорошо. Прості. Формули.
одразу ж можна. Мінус 1 статті, 5 квадрат, мінус 1 на 8. Так? Плюс. 5 квадрат, мінус 1 на 8. Чого ви до дошки виходите? П квадрат у нас поступает в качестве тройки, значит, 8. О, так будет. Ну, или минус. Ну, это будет минус 1, минус 1 пропустил там раньше. Минус 1. А звідки ж минус на минус? Минус на минус. А, 8 на 8 – единица. Хорошо. Значит, квадратичную тысячу. Двійка, є квадратичний вишком за модулем сі. Так, ні. 23 в квадраті, так, за модулем сі. Не будемо перевіряти. Хорошо. Плюс-мінус 3. Плюс тройка чи двойка? Двойка?
Що в квадраті дорівнює 200 за модулом 7? Зараз правильно сюди. 2 в кубі. 3-4. Ну розв'язуйте тоді. Витріть х дорівнює мінус 3, тоді розв'язуйте. Плюс-мінус 4 за модулем 7. Що те саме, плюс-мінус 3, так? 3 в квадраті 9, це за модулем 7, 2. Це очевидно. Добре. От ми знайшли тепер xp плюс-мінус xp. Чому дорівнює xp? У вас. Плюс-мінус 5. 5, так? І xq 4. Плюс-мінус xq. І складаємо 4 в систему. Ну, 4 нам не треба, а 2, правда? А решта... Виразиться через інші. Так. Перша система. Як шукати в бетоні? Звичайно, зараз на модулі 7 взяється, 3 мінус 1 по модулі 7 буде. Значить, 11 за модулем 7 звищу. 4. 4. Ні, так 11 мінус 1 – це 4. 11 за модулем 7 – це 4. А ще треба знайти в мінус 1? А 4 мінус 1. Це 70, так? Так. 70, а це мінус 7. Мінус 7. І другий додаток. Це 160. 160, за модулем 7, це що? 140 віднімемо. 20. 20. 20 мінус 7. Це 17.
13 відповідь не така там. Тобто, по-моєму, неправильно. Там 11 вместо 5, ні? Не те, що з 5. Ну там 4 на 5, там должно бути 4 на 11. А, на 13, ну, більше справа. Поступово, дивіться, 11 на 8, це 88. За модулом. 11. Так, на модулом 77. Ну, щоб не все множити, а помножили 2, от 11 на 8. Це 11. Це 11, помножити на 4. 44, помножити 7. Це... Ні, 44, це за модулом 77, так? Ага. От, 44, а там у нас було мінус 7. 44 мінус 7, це 37? 37. І все. Давайте перевіримо, чи підходить. За модулом 11, чи буде 5? Не буде. Ми помилилися десь. Ти, по-моєму, просто містами перепутав N1 і N2, мені кажеться. Так, N1 це у нас. N1 це у тебе кіз мінус перший по моделі P. Ну, це двойка. Ні, а Q у вас 7. Q у тебе 7. Ти зараз 7 в мінус 1 по модулю 11. А, то есть тут 8, а тут? А там 2, да. Да. Вот. Ага. Так, все. Я думала, що це дуже простий приклад. У нас не буде проблеми. 44. А як ви казали, воно це ще так? 44 взяти по модулю 7. Я думаю, 44 на 2 тут відразу. 44 менше за 77, то вже множте далі. Значить, на 2. 88, 11. 11, так. А там? 5 на 7. Відповідь 60 буде? Відповідь 60 буде? Ну, є така відповідь там. І вже 4. 280, а взяти по модулю 11 надо, так? За яким модулем ми беремо? 77. А, 77. Так. Просто 60. А отут я не написала. Отут за модулем M, так? Так. Так. Там 280 плюс 88. Плюс 88. Не треба додавати, візьміть окремо, ну це ж легше. Ну так. Тут 11, там має 280, по-моєму, 250, 49. Так. Ну, 49 плюс 11, 60. 60, так. І за модулем? Це я вже взяв за модулем. Да, взяв. Ні, так, це ж за модулем якими все це робили? Ну, за модулем. Тобто? У нас N1. 77. 77? Ну, так напиши. А. Так. Це х перший. А х другий чому буде дивитися? 17. Мінус 60, по-моєму. 77 мінус 17. 17. А тепер шукаємо х третій. Відразу, ви там вже рахували. Кстати. Так. Що в ньому змінюється? Мінус отут. А всередині там знак змінюється. Там на 8. Питання є? Робимо перерву.